Сьогодні хочу нагадати, що поліцію затримано 5 осіб, які підозрюються, і для цього є всі докази, тому що вони організували напад на Катерину Гандзюк. Це є і той виконавець, який покидьок облив її кислотою, і організатор за прізвищем Сергій Торбін, на якого є покази, що саме він це все придумав. На сьогодні Сергій Торбін не дає показів, але з часом, я думаю, після того, як він зрозуміє, що зараз його чекає пожиттєве ув'язнення, можливо, він буде розповідати, хто є замовник. Ви одна кандидатура, далі знаємо другої ще Висоцький, третю погодили? Третю це буде Ігор Алексеєв. Він юрист, адвокат, в нього достатній досвід.